Керівництво департаменту житлово-комунального господарства у Миколаєві необхідно усунути від роботи, а правоохоронці мають дослідити їхню діяльність та оприлюднити інформацію про перебіг розслідування. На цьому наполягають депутати від опозиції. З кінця минулого року у відомстві та його працівників проводили обшуки в рамках кількох кримінальних проваджень. Зокрема, за фактом заволодіння майже 2 мільйонами бюджетних коштів. Утім, директор департаменту ЖКГ досі на посаді, а напередодні сесії, де планували заслухати звіт поліції, пішов на лікарняний. Если мы посмотрим на тендера, даже которые проходят в последнее время, то десятки миллионов гривен уходят людям, аффилированным так или иначе с компаниями, бывшими либо действующими, из команды и окружения руководства департамента ЖКХ. Это все складывается в единую цепочку, которая показывает о том, что в департаменте ЖКХ царит коррупция.